Рештки свого родича впізнали рідні. Мати і сестра усі проживали у селі Вільгір Гошанського району. Ще з липня минулого року вони очікували на його повернення. Андрію Старкову було 48 років. Востаннє його бачили близькі ще влітку. У 2013 році пішов виписати худобу на лузі поблизу річки Горинь. Та його місцезнаходження по даний час було не встановлене. Рештки тіла опізнали мати та сестра покійного. Яким чином загиблий Старков опинився у водоймищі і чи не причетні інші люди до його смерті, з'ясовують працівники міліції.